Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовлення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 12 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, які обслуговує патрульна поліція, нетверезих за кермом не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 52 рази. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, пиятик в громадських місцях та сімейних чвар. В обласному центрі поліцейські виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Інспектор патрульної поліції каже, люди в цій аварії не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 40 випадків. За словами інспектора патрульної поліції, водії перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показники повороту під час зміни руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей, 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. Розпочався місячник санітарної очистки та благоустрою Хмельницького. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Толоку проводять щорічно і триватиме вона до 11 квітня. Різка зміна погодних умов протягом наступних декількох днів очікується на Хмельниччині. Про це повідомила синоптик другої категорії Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Випадатимуть місцями невеликі опади, температура повітря в нічні години по області становитиме від 4 морозу до 1 тепла, в денні години 2-7 градуси тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до 2 градусів морозу, в день 3-5 градусів тепла. У наступні 4 доби можливі невеликі опади. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день від 7 до 12 градусів, каже Юлія Грабар. Команда Хмельницького університету управління та права перемогла Хмельницькій міській спартакіаді з баскетболу серед студентів вузів 3-4 рівнів акредитації. Повідомив головний суддя змагань Сергій Лузінський. Грали 4 команди. За словами головного судді, 2 кращі команди братимуть участь в обласній спартакіаді з баскетболу серед команд студентів 3-4 рівнів акредитації. Залік іде комплексний, і в кінці на року завжди нагородиться переможець у комплексному заліку, як в кожному окремому виді, так і в комплексному заліку. Команда, яка виступає більш вдало, вона виступає далі на баскетбольній лігі студентів, яке дає можливість прийняти участь у всеукраїнське змагання. Ми закінчимо змагання обласної баскетбольної ліги десь в грудні місяці, а потім календар присилає всеукраїнська баскетбольна ліга, і ми тоді, згідно календаря, починаємо виступати на всеукраїнське змагання. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі «Поділля-Центр. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.